Здравствуйте, меня зовут Тамара, я нормальная русская женщина. Я всегда выступала за мир, всегда выступала за все необходимые для этого военные операции. И сейчас я хочу обратиться к Степану Бендере. Степан, сдайтесь. Степан Бандера воскрес, він спустився із небес, він спустився із небес, щоб нас там вам всім пиздець. Степан Бандера воскрес. Давай об'єднуйся, брате, ніхто нас не залякає. А той, хто перший нападе, відразу від нас дістане. Він передасть свою гордість тобі. Нам так потрібен спокій на нашій землі. Навіщо тобі крила, якщо ти не літаєш? Навіщо тобі воля, якщо не бажаєш її? Відчуваю світло, я бачу всюди знаки. Я вірю в нашу справу, як вірять своїй мамі. Оприділися зараз, ти де і ти з ким? Щоб залишити тут за собою сліди. Знаю, в нас з тобою одна дорога. Чую всюди це остання спроба. Кожен з нас тут своє відстоїть. Кожного із нас своя зброя. Степан Бандера воскрес, він спустився із небес, він спустився із небес, щоб нас там вам всім пиздець. Степан Бандера.